Однією з перших у Кушугумській громаді подала заявку на відбудову пошкодженого житла мешканка селища Малокотиринівка Запорізької області Ольга Майсюк. Жінка розповідає, 10 травня в її будинок влучила ворожа ракета. Прямо в будинок прилетіло, пробило мені стелю, підлогу і знесло дах повністю. Дитина була в кімнаті, там, де прилетіло. Я була в іншій кімнаті. Я заходила у Дію, там було у нас є відновлення, повідомлення про пошкодження майна. Ми надали туди заявку. А вже подати заявку про виплату, нам пишуть, що немає в нас ще ДРРП. Нині жінка чекає, коли громада внесе її будинок до Державного реєстру речових прав. Каже, тоді буде оформлювати заявку на виплати для відновлення будинку. За словами інспекторки відділу Центру надання адмінпослуг Кушугумської громади Юлії Дербас, комісія вже вносить акти обстежень пошкоджених будинків до програми. Втім, оцінити суму збитків не може. Ми не можемо оцінити по сумі, скільки саме відшкодувати людині. Тому ми ставимо відсоток пошкодження, наскільки це 10% від загальної будови, або це більше, 20%. Саме суму – це рахувальна лічильна комісія, яка буде обліковувати вже і нараховувати суму саму збитку. Програма «Є відновлення» запрацювала в Україні 10 травня. За цей час у Запорізькій області заявки на грошову допомогу оформили 256 власників пошкодженого житла, повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації Віталій Литвиненко. За словами Віталія Литвиненка, подати заявку можуть мешканці Запоріжжя та Запорізького району, Возвижівської та Преображенської громад області. Наразі послуга працює виключно через мобільний додаток «Дія». Для оформлення заявки є певні умови. Це власники житла. Житло, яке пошкоджене після 24 лютого 2022 року. Власник має право власності, яке зафіксовано в також Державному реєстрі речових прав. В цьому приміщенні житловому не проведено ремонт власними силами. Власник житла повинен спочатку подати електронне повідомлення через Дію, потім відкрити рахунок в одному з 7 банків-партнерів, потім подається саме заява про надання компенсації. Сума компенсації – 200 тисяч гривень. Ці заяви розглядатимуть комісії, створені органами місцевого самоврядування. Наразі вони діють в усіх громадах області, крім Запоріжжя. За словами Віталія Литвиненка, міська рада має створити її цього тижня. Втім, програма не стосується вщент зруйнованих домівок, каже посадовець. Буде окрема програма, яка буде передбачати проведення капітального ремонту всього будинку. Це буде стосуватись і місць загального користування, і квартир у тому числі. У Запорізькій області внаслідок збройної агресії РФ пошкоджено 800 багатоповерхівок та 5 тисяч приватних будинків, сказав Віталій Литвиненко. Карина Галунова, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.